сьогодні розглядайте, будь ласка, аеропорт Дніпропетровськ як деяку таку дойну корову. От вони її завели туди, почали годувати, а потім треба годувати і годувати. І так до виборів. Тобто під цей проєкт можна стільки грошей там витягти. Я ще дуже сьогодні в узкому колі спілкувався, кажу, питаю, як така ситуація може бути. Ну, по-перше, треба дивитися договор на 20% зразу по ходу на старті у дорогу подорожчав проєкт, що тоді робив інститут. Який мостобудівельний, який супер-мега там злітні полоси і дороги найвищої класифікації будує. Що він робив на ці гроші? Чому так вийшло, що не вистачило грошей, щоб врахувати додаткових 400 метрів, які там з'явилися бугри? Це все маячня, це все неправда. Єдине, що це оця корова, з якої можна видоїти.